Я запрошую до слова Світлану Храпову, заступницю генерального директора з економіки та фінансів ПрАТ «Укргідроенерго». Пані Світлано, прошу. Доброго дня. В першу чергу хочу подякувати організаторам цього заходу, всім учасникам, пану Андрію, за те, що таке важливе питання сьогодні буде освітлено і здобуде такого, ну, скажімо, резонансу, я сподіваюся, тому що питання насправді дуже важливе. Ми, як державна компанія, насправді занепокоєні, що закон про порядок погашення і заходи погашення не працює на сьогодні. Ми все це розуміємо, що якісь там навіть в минулому році активні дії і сподівання наші, що ми зможемо все-таки примусити ці механізми працювати і отримати в той або інший спосіб погашення заборгованості. На сьогодні все це зупинилося, і заборгованість, яка складає перед нашим підприємством, яке разом з Енергоатомом насправді має такий сьогодні важливий соціальний навантаження, як у вигляді покладання спеціальних обов'язків, і розуміння того, що заборгованість, яка створилася станом на 1 липня 2019 року, енергоринок, все це, знаєте, збільшується і збільшується. Покладання спеціальних обов'язків на генерацію є. Заборгованість на ринку сьогодні сучасному Укренерго зростає, заборгованість Укренерго зростає, заборгованість енергоринку не погашається, і ми всі бачимо у фінансовій своїй звітності такі, знаєте, не дуже втішні показники. Ми насправді дуже сподіваємося, що механізм або той, який передбачався законом видачі облігацій внутрішньої державної позики і таким чином списання, або інший спосіб погашення заборгованості шляхом отримання з бюджету цих коштів і погашення податків в бюджет запрацює, і усі учасники, скажімо, зможуть закрити ці заборгованості в себе відповідні дебіторські, кредиторські, в кого яка вона виникає, і ми зможемо належним чином розрулювати ту ситуацію, яка є на ринку електроенергії сьогодні, тому що там вистачає своїх проблем, і накопичення цих проблем старого і нового ринку, мені здається, це економічно взагалі дуже таке, ну, неправильна ситуація, і погано взагалі відображається не тільки на економіці підприємства, а взагалі на економіці України. Ще раз хочу всім подякувати учасникам і висловити сподівання, що ми всі дружно об'єднаємо свої зусилля і все-таки вирішимо питання по погашенню боргів станом на 1 липня 2019 року. Дякую. Дякую, пані Світлано. От приклад того, як можна дуже стисло і не драматизуючи ситуацію, тим не менше змалювати її вповні.